десятки нових дверей, реставрація фасадів, порядкування вивісок. Попри пандемію, у франківській громаді вдалося зробити чимало реставраційних робіт. Чим займається міський департамент архітектури, дизайну та містобудівної діяльності, відзвітував на черговому засіданні виконавчого комітету. Про минулорічні здобутки його очільник Орест Кошик. Каже, Івано-Франківськ виріс, тож одним із ключових завдань управління архітектури у 2020-му була підготовка до розробки нової містобудівної документації на нову створену Івано-Франківську міську територіальну громаду. Сесією Івано-Франківської міської ради було прийнято рішення щодо розроблення схеми планування території, яка, власне, передбачає розпланування території цілої територіальної громади. Крім того, сесією міської ради було прийнято ряд рішень щодо розробки нових генеральних планів сіл, що війшли в територію громади. За бюджетні кошти торік вдалося відреставрувати десятки дверей. Програма охорони культурної спадщини – це важливий момент, власне, якою опікується департамент. Протягом 2020 року нам вдалося використати майже 2,5 мільйона гривень на реставраційні роботи та ще інших об'єктів. Нам вдалося нарешті відреставрувати фасад комплексу будівель на вулиці Шевченка, 44. Це дуже складний будинок з багатьма архітектурно-цінними елементами. Він відомий більше народу як будинок з химерами. Відреставровані двері на Грюнвальдській, 2. Грюнвальдська, 15. Це є металеві двері, це працювала ковальська фірма «Арма» над ними, там, де архів наш. Реставрації фасадів будівель, а також десятки оновлених дверей стали окрасою нашого міста, оцінив роботу департаменту міський голова Руслан Марцінків. Каже, у цей непростий час не варто забувати про культурну спадщину. Мені дуже приємно, що елементи фасадів, зокрема фасад Шевченка 44, було відремонтовано минулого року, багато дверей. І ми маємо цього року вперше бюджет участі, програму реконструкції пам'яток архітектури. І це є дуже важливо, що зараз архітектура не тільки займається дозвільною документацією, а все-таки займається роботою, щоб місто змінювалося. І також важливо, що цього року ми плануємо пам'ятник нашим героям, учасників бойових дій, встановити в меморіальному сквері. Це теж відповідальність архітектури. До 30 березня франківці можуть подавати свої ідеї реставрації на програму «Бюджет участі». Адже цього року з'явилася нова категорія – реставрація елементів пам'яток архітектури.